Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в студії голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації пані Світлана Онищук. Пані Світлано, вітаю вас. Доброго дня, вітаю всіх жителів нашої області. Радий бачити вас у нашій студії. Дякую, знаю, що зайняті, але разом з тим знайшли час і для нас, і для наших глядачів. Насамперед, про аукціон, про те позитивне, що відбувається у нас в області. Знаю, що нещодавно відбувся, знаю, що зібрано немалу суму коштів. На що саме, куди ці кошти будуть спрямовані? Ну і знаю, що ви безпосередній учасник цього аукціону. Яке враження? Дякую за запрошення. Справді є дуже багато ініціатив, які хочеться донести до суспільства. Хочеться, щоб жителі нашої області були поінформовані у всіх таких важливих питаннях. Справді, 30 вересня минулої п'ятниці в Івано-Франківську, місті Івано-Франківську, відбувся благодійний захід. В рамках цього благодійного заходу відбувся благодійний аукціон. Що важливо, що я звернулася до жителів нашої області. Ми розпочали збір лотів і збір учасників, які би хотіли взяти участь в аукціоні. Мета цього аукціону – зібрати кошти для Збройних сил України. А основне – це наших прикарпатських воїнів, які сьогодні на передових позиціях захищають нашу землю. Тому я хочу подякувати вкотре всім, хто приніс лоти, хто прийшов на аукціон. І, звісно, всім тим, хто купляли ці лоти. Ми зібрали дуже велику кількість лотів, більше за 100. На жаль, часові десь є обмеження, і виставили, і всі продали 53 лоти. Звичайно, панувала така особлива атмосфера. На цьому заході були присутні наші військові, були присутні меценати, волонтери, підприємці нашої області, керівники великих організацій. Ми запросили керівників релокованих підприємств, тобто ті, які приїхали до нас, вони працюють в нашій області, і вони також брали участь, купляли лоти. І велика честь для нас, що були батьки, які виховали героїв, це родини загиблих. Вони також прийшли, підтримали. І що важливо, що вони передавали ті лоти, які були особливо важливі для їхніх синів. Це справді велика подяка матерям, які принесли такі їхньому серцю дорогі речі. Тому я дуже дякую, що цей захід відбувся. Цей захід відбувся досить на такому високому рівні. Хочу зазначити, що всі лоти, які були, це дуже унікальні. Але унікальність, перш за все, в тому, що люди від щирого серця і з бажанням зібрати кошти на потреби ЗСУ, на потреби прикарпатських воїнів прийшли і принесли ці всі речі. Хочу зазначити, що спільними зусиллями на потреби ЗСУ за результатами аукціону ми зібрали 3 мільйони 182 тисячі 555 гривень. Але це тільки кошти аукціону. У нас відкриті благодійні рахунки, і оскільки це благодійний великий захід, то меценати також перекидають кошти на наші рахунки. Тобто перекидають і досі? І досі. Тобто рахунки відкриті і кошти надходять. Тобто, крім цих коштів, які я озвучила, які ми зібрали на благодійному аукціоні, до нас на рахунки ще надійшло 492 тисячі 750 гривень. Це благодійні внески, які надійшли на благодійні рахунки. Далі рахунки працюють, і всі бажаючі туди направляють кошти і допомагають Збройним силам України. Отож, загальна сума на сьогоднішній день зібраних коштів становить 3 мільйони 675 тисяч 305 гривень. Це досить велика сума коштів. І я побачила, що люди далі телефонують. Багато хто хотів дати лоти, а не знав, що такий аукціон буде. Десь був непоінформований. Просять продовження такого заходу. І ми прийняли рішення, оскільки є бажаючі люди, а особливо бажаючі наші міжнародні партнери, міжнародні донори. У нас дуже тісна і гарна з ними співпраця. Ми будемо проводити такий аукціон вже в онлайн-режимі. Такий аукціон буде для міжнародних колег, які зацікавлені і які хочуть купляти роботи наших талановитих митців, талановитих людей, хто представляє свої лоти. І мій заступник Богдан Футерко, який відповідає за інформаційні технології обласній військовій адміністрації, він зараз продумує
цією цю систему, щоб ми могли проводити аукціон і працювати з нашими міжнародною спільнотою, з міжнародними колегами, які хочуть і будуть долучатися до цього заходу. Тобто далі буде? Так, далі буде, аукціон буде продовжувати свою роботу і основне, найважливіше, щоб ми максимально могли допомогти нашим воїнам, яким треба зробити все для того, щоб їм було комфортніше захищати нашу державу. Тому ми постійно говоримо, що нам завдяки їм комфортно жити, працювати, розвиватися. Але ми також кожен вкладається і дякую всім, тому що це є спільна робота. Навіть цей благодійний захід показує, що кожен докладається і виходить досить вагомий результат такої тісної співпраці. Вже якісь є відгуки від самих військових? Ви з ними так зв'язувалися? Що вони кажуть? Як вони реагують на цю інформацію? У нас були запрошені військові. Ми створили наглядову раду, яка виключно відповідає за фінансові питання, тому що самі військові знають, що їм потрібно. Я вчора мала телефонну розмову з нашим командиром 102-ї бригади ТРО нашої територіальної оборони. Рідна. Так, ми спілкувалися в телефонному режимі. Він сказав, які найнагальніші, найпотрібніші речі для наших військових. Відповідно, він готує лист, і ці всі потреби, які він направляє, ми будемо забезпечувати. Тобто, ми постійно працюємо з військовими виключно по їх потребах. Що командир звернувся, що він мені сказав? Що виключно вони знають, що їм потрібно, і треба купляти і передавати тільки те, що їм найбільш необхідніше. Непотрібних речей не потрібно, каже, ви тільки от по нашому списку, будь ласка, працюйте, нам, каже, видніше, що нам треба. Я так розумію, що зимовий одяг – це насамперед, адже так, попереду холода йдуть, оцей саме, як забезпечувати, це із цих коштів також, чи це окремо? Так, що я хочу сказати? Значить, які потреби командир мені назвав? Перш за все, найбільше ми розуміємо, що потрібен теплий зимовий одяг. Його мало не буває. І це потрібно зрозуміти. Також є потреби в шинах, також є потреби в транспорті, в авто. Тому що, як би ми не говорили, але багато дуже автомобілів ми передаємо на передові позиції. Але, на жаль, у час війни це є розхідний матеріал. І їх також, як сказав командир, потрібно. Але всі зусилля першочергово ми націлюємо на теплий зимовий одяг. Тут я хочу десь зазначити, що досить великі кошти потрібні для зимової форми. Вся форма замовлена, вона в наших ательє шиється. І безпосередньо в наших? Так, в наших, на Прикарпатті. З обласного бюджету, тому що є обласний бюджет, який постійно виділяє кошти на потреби наших військових. До нас звертаються усі частини військові, і те, що їм потрібно, як я зазначила, ми закуповуємо і передаємо по акту передачі. Так само у нас виділені кошти з обласного бюджету 5 мільйонів гривень, і ці 5 мільйонів гривень ми також направили на закупівлю форми для наших військовослужбовців з територіальної оборони. Тобто, що і ті кошти, що за аукціоном можуть так бути спрямовані на ці потреби, так, і також з обласного бюджету? Так. По вчорашній розмові з командиром, він готує лист, а ми, відповідно, закуповуємо все, що найнеобхідніше. І це треба зробити якнайшвидше. Також у нас в теробороні досить багато є військовослужбовців. Це 4435 людей. І, відповідно, хотіла б зазначити, що ми пропрацювали роботу з територіальними громадами. Ті військові частини, які зареєстровані в тій чи іншій територіальній громаді, вони отримують ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців. Це дуже суттєве перевиконання бюджету територіальних громад. Особливо зараз, у так, цей військовий час. Так. Тобто, незважаючи на те, що в державі війна, але держава платить податок, цей податок іде територіальне ПДФО територіальним громадам, і це дуже хороший, великий фінансовий ресурс, який територіальні громади мають спрямовувати першочергово на своїх військових, забезпечити всім необхідним. Тому ті частини, де зареєстровані в територіальних громадах, вони ці кошти першочергово закуповують, і одяг теплий
хороший шию для наших військовослужбовців. Також вони ці кошти для найбільших цілей і потреб військових мають використовувати. Я б сьогодні також у прямому ефірі хотіла б навести суми, які отримують наші територіальні громади. У мене зараз є в розрізі, зокрема, найбільші суми перевиконання отримано по яких громадах. Щоб суспільство могло побачити, які кошти надійшло у місцеві громади, саме від ПДФО грошового забезпечення військовослужбовців. Наприклад, Коломийська територіальна громада отримала 338,7 мільйона гривень. Тобто це суми перевиконання отримано по Коломийській територіальній громаді 338,7 мільйона гривень, Івано-Франківській територіальній громаді 265 мільйонів гривень, Калузькій територіальній громаді 45,5 мільйона гривень, Лисецькій територіальній громаді 39,3 мільйона гривень, Білоберізькій територіальній громаді 31,4 мільйона гривень, Делятинській територіальній громаді 30,3 мільйона гривень, Яблунівській територіальній громаді 29,8 мільйона гривень, Надвірнянській територіальній громаді 28 мільйонів гривень, Долинській територіальній громаді 15,1 мільйона гривень. Крім того, сума перевиконання даного податку по обласному бюджету складає 216,8 мільйона гривень. Тобто дуже хороший податок, який надійшов до бюджетів всіх рівнів, як обласного, так і територіальних громад. І це є дійсно ті кошти, які громади першочергово мають спрямовувати на наших військових. Тому що пріоритет – забезпечити всім необхідним наших хлопців, захисників і захисниць. Пані Світлана, була така інформація, що, можливо, цей податок на доходи фізичних осіб вже не будуть йти в місцеві бюджети. Справді, були такі розмови, що вже з нового року громади не будуть отримувати. Але нещодавно була така велика розширена нарада і десь останні ті новини, що і далі цей податок ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців буде надходити до територіальних громад у 2023 році. Тому ми надіємося, що далі такий хороший фінансовий ресурс будуть мати територіальні громади і вони суттєво можуть підтримати наших військовослужбовців. І на їм Бог допомагає нашим військовослужбовцям звільняти наші території. Уже ми бачимо, Харківська область звільнена, Південна частина досить значна звільнена. Допомагаємо цим землям, які тільки-но звільнилися. Так, з самого першого дня війни наша робота була також зосереджена допомога цивільному населенню в тих областях, де проходять бойові дії. Зараз, дякуючи нашим Збройним силам України, ми бачимо, що хлопці звільняють дуже багато територій. І ворог, який побував на цих територіях, він нищив все. Нашу культуру, нашу інфраструктуру. Там практично руїни, що ми можемо спостерігати по телебаченню. Це справді жах. Івано-Франківська область долучається до відновлення. От зараз наші рятувальники, вони працюють у Харківській області. Також дуже їм велике спасибі, тому що фантастично велику роботу вони роблять. На минулому тижні Прикарпаття відправило цілий вагон будівельних матеріалів. І цегла в тому числі. Сьогодні ми відвантажили цілий вагон також будівельних матеріалів. Це шифер для перекриття відповідних будинків. Тобто і також для Харкова на минулому тижні ми відправили продукти харчування. Тобто ця робота проходить під десь чітким контролем Офісу Президента, і кожна область ще може долучатися до відновлення, до підтримки цих областей. Івано-Франківська також не стоїть осторонь, допомагає. Також багато волонтерів, які їздили і їдуть в цю область, і також везуть додатково ще продукти харчування, як для Харківської, так і для Херсонської області. Тому важливо допомагати. І також ми постійно приймаємо людей внутрішньопереміщених з цих областей. Зараз там відновлюють електропостачання, газопостачання. Ми розуміємо, що це також далеко не просто, тому ми створюємо нові ліжко-місця на випадок, якщо люди будуть приїжджати до нас. Особливо в зимовий час. Особливо в зимовий час. Ми відкрили школи. Школи зараз працюють в звичному очному навчанні. Але це працюють тільки ті школи, які відповідають всім безпековим вимогам. Забезпечені всім. Так. У нашій області є 15
16 шкіл, які не працюють зараз в офлайн-режимі, тому що вони не мають укриттів і в близості немає укриття. Тобто ми не можемо забезпечити діточок всіма безпековими нормами. Тому в тих школах, якщо буде така потреба, ми маємо підготовлені ліжко-місця, і ми будемо там поселяти, якщо буде потреба людей, які приїдуть з тих областей, де не відновлять, наприклад, електро- чи газопостачання. Також зараз, на даний момент, продовжуються ремонтні роботи у 26 об'єктах. Тобто це є гуртожитки, це є санаторії. І коли ми закінчимо ремонти в цих всіх об'єктах, ми ще додатково зможемо прийняти більше 10 тисяч на постійне довготривале проживання. Тому ця робота постійно продовжується. Вона достатньо складна, тому що ми працюємо з міжнародними партнерами, і міжнародні партнери допомагають здійснювати такі ремонти. Ну, щодо міжнародних партнерів, знаю, що нещодавно підписана якась солідна угода з провінцією Альберта, що в Канаді. Що вона передбачає, ця угода? Так, вчора ми мали онлайн-зустріч також з нашими міжнародними колегами з Канади. Дуже їм дякуємо за допомогою, тому що нещодавно от наш військовий госпіталь, ми мали можливість передати обладнання, дякуючи Конгресу українців в Канаді. Вони купили гарне обладнання. Вони зараз також шукають можливості купити ще додаткове обладнання, тому що в області дуже багато внутрішньопереміщених людей, які потребують лікування, і багато воїнів. І для того, щоб наші лікарі могли надавати якісну допомогу, потрібно обладнання. Держава фінансує, дає обладнання, але його потрібно і потрібно не тільки обласні заклади забезпечувати, але і районні заклади. Тому що ми розуміємо, що дедалі більше буде людей. І, відповідно, наші колеги підписали з нами вчора меморандум про співпрацю. І ми будемо працювати у питаннях різних, яких працювали. Крім того, для них важливо нам допомогти зараз саме в медичному напрямку. Йде мова також про реабілітаційні центри. Дуже приємно мені, що до нас релокувалося підприємство з Донецької області, яке буде займатися реабілітацією внутрішньопереміщених людей і людей з інвалідністю. Пані Світлана Фоміна, керівник цього закладу, і ми всі спільно, обласна рада, депутати наші, об'єднали зусилля, щоб допомогти, щоб цей центр працював у нас. Але найбільша проблематика – це є реабілітація військовослужбовців. На сьогоднішній день наші медичні заклади надають дуже хорошу медичну допомогу всім військовослужбовцям. Я відвідую хлопців і запитую, бо є пропозиції від наших колег, наприклад, лікуватися в Іспанії, в Польщі. Хлопці відмовляються. Вони навіть так. Всі. Не було жодного нашого захисника, який мені сказав при особистій розмові, давайте я їхав би на лікування в Іспанію. Дякую нашим лікарям і кажу, що так, як тут про нас дбають, каже, навіть в інших областях так не дбають, і ми за кордон не хочемо. Тому для нас важливо налагодити хорошу співпрацю з міжнародниками, щоб забезпечити ефективну реабілітацію саме військовослужбовців. Це є питання сьогодні важливе, але воно на майбутнє буде ще більш важливіше. Тому над цими питаннями ми працюємо, і у мене велика надія, що саме канадійці, які відгукуються на такі питання, вони нам допоможуть з обладнанням і також з реабілітацією військовослужбовців. Тому що це досить такі вагомі, важливі питання, особливо у воєнний час. Війна ще не закінчилася. На жаль. І не треба розслаблятися, а максимально підключати всю спільноту, щоб вони розуміли, що сьогодні в Україні не просто війна за нашу державу і за нашу незалежність. Це українці відстоюють Європу і відстоюють весь світ. І світ повинен об'єднатися проти агресора, який сьогодні, не маючи перемоги на землі, він ракетними ударами, усіма можливими способами намагається знищити людей і здійснює щоденно геноцид української нації. Скільки цивільних людей померло, скільки померло дітей, це просто біда для держави. Це жах. Але все-таки перемога буде за нами. Так.
переконані в цьому. Дякую, пані Світлана. Дякую, дякую, що знайшли час, завітали до нас в студію. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Як ви вже чули, ми обов'язково переможемо разом. Слава Україні! Героям слава!